Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини і до інших тем. Напівпорожній ринок в центрі міста. Підприємці залишають свої торгові місця, а ті, хто не може сплатити оренду, покидають місце роботи, перед тим вщент розбивши власний кіоск. Що стало причиною таких дій на ринку біля стадіону «Евіс», розбиралися наші кореспонденти. Гора каміння замість торгового кіоску. Хтось розбирає приміщення по камінчику, хтось забирає покрівлю. Таких самотніх споруд на ринку як мінімум 6. Підприємці кажуть, їхні колеги не в змозі сплачувати оренду. Тому знищують кіоски, які придбали за власний кошт. На їхню думку, дирекція ринку не бажає йти на компроміс. У нас дирекція заварює контейнери. Вот. Обращается похабно с предпринимателями. У меня муж в кардиологии с инсультом. После того, что он заварил контейнер, он отключил свет, у меня в магазине нет света, у меня заварена половина контейнера, это он делает со всеми предпринимателями. Кожні три місяці підприємці підписують два договори. Один стосується прибирання території, надання консультативних послуг, за що вони сплачують 857 гривень. Інший – про оренду торгового місця, коштує близько 1500. Заключають документ з комунальним підприємством Миколаївської обласної громадської організації «Футбольний клуб Миколаїв». Виконавець – директор ринку Сергій Горбатюк. Підприємці пояснюють, якщо не заплатять гроші, магазин заберуть. Проте в чиїй власності знаходиться земля ринку, люди не знають. Чья это земля, кто мы, если она продана, мы проданы вместе с этой землей. Да, как рабы. Да, мы проданы вместе с землей этой. Если же рынок планирует не работать, пускай нам директор скажет, что он планирует не работать на этом месте. Мы когда-то судились лет 5 назад, и нам выдали потом справки всем. Дана частному предпринимателю, что магазин такой-то находится на территории центрального рынка с 2011 года на балансе. КПНОО ФК «Николаїв» не состоит. Подейкують, що ця земельна ділянка взагалі знаходиться у приватній власності. Я не розумію, як вона може бути продана територія, яка наложена мораторій на землю, на продажу государственной землі. І займається плату за оренду, і при цьому платиться оренду городу. Тобто, скоріше всього, орендується кимось вся ця територія, а у цього вже договор суборенди. Обурені підприємці додають, умов для роботи їм не створюють. У вбиральню ходять разом, оскільки жіночу половину туалету закрили. Та чи правомірне стягнення коштів за прибирання та оренду, запитуємо у директора ринку Сергія Горбатюка. Бізнесмен налаштований спілкуватися виключно у правовому полі. Це ринок. Я зараз можу розказати теж все, що угодно. Давайте розмовляти конкретикою. У вас будуть якісь документи, підтверджуючи ваші слова, я готовий з вами розмовляти. Представники малого бізнесу відступати не збираються. Вони оскаржуватимуть договори та подаватимуть позов до суду на керівництво ринку щодо неправомірного стягнення грошей. А також звертатимуться до прокуратури, чи присутнє шахрайство за цими фактами. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.